Народний аматорський хор імені Івана Кобилянського виконав два пісенні твори на слова Тараса Шевченка «Заповіт» і «Реве та стогне Дніпр широкий». Цю пісню разом з хором заспівали усі присутні. Я коли звернувся до всіх, буквально всі почали співати «Реве та стогне». Ми завжди в кожному концерті ми її використовуємо, цю пісню, як заключну. Ну, я просто тішуся, я радий. Мені сльози на очах. Священники відправили молебень. Після цього відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Тернополянка Христина Довгалюко розповіла. Я сюди прийшла за покликом серця, тому що я як українка, я дуже поважаю і вшановую світлу пам'ять нашого великого пророка і кобзаря Тараса Шевченка і вклоняюся йому низько. Вшанувати Тараса Шевченка прийшла і Наталя Шпак. Ім'я Шевченка завжди об'єднувало українців і буде об'єднувати завжди. Тому той, хто себе серцем чує українців, знаходиться тут для того, щоб віддати шану великому синові. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.